Кожен, хто коли-небудь відкривав PMBOK Guide уперше і бачив там нескінченні таблиці з inputs, tools and techniques and outputs, реагував однаково. Хотів просто закрити цю книжку і втекти, куди очі бачать. І я вас дуже розумію. Коли я вперше готувалась до PMP, я дивилась на ті сторінки і думала, що мені з тим всім робити. А потім поступово я почала розуміти, що PMBOK – це як кухня проєктного менеджменту, а ITTO – це рецепт до кожного процесу. І давайте одразу, тепер уже без зайвих метафор, ITTO – це є 3 складові будь-якої управлінської дії. Inputs – те, що ми маємо на вході, tools and techniques – що ми з цим робимо, і outputs – те, що ми отримаємо в результаті. Це основна логіка кожного процесу у PMBOK Guide. Вона однакова і для планування ризиків, і для контролю якості, і для комунікацій. PMI просто взяв природну логіку дій і систематизував їх і записав їх словами. Розгляньмо з вами конкретні приклади. Скажімо, процес Plan Risk Management, так, планування управління ризиками. Тут серед основних наших вхідних даних inputs буде статут проєкту, реєстр стейкхолдерів і зовнішні фактори Enterprise Environmental Factors. До методів і інструментів належать експертна оцінка, зустрічі і аналіз даних. А на виході отримаємо план управління ризиками – Risk Management Plan. Все дуже просто. Є вхідні дані, застосовуємо до них аналіз, наш досвід і отримуємо документ, який каже, як ми будемо працювати з нашими ризиками. Або інший приклад – Plan Communications Management з тої ж самої процесної групи. Тут на вході у нас теж реєстр стейкхолдерів і документація щодо вимог – Requirements Documentation. Серед інструментів – комунікаційні моделі і також зустрічі. А на виході – Communications Management Plan – план управління комунікаціями. Тобто тут ви аналізуєте, хто з ким має комунікувати, через які канали, як часто. І на виході отримуєте зрозумілий план комунікацій. Як бачите, все дуже логічно. Просто без назви ITTO це звучить як якісь звичайні структуровані процеси. Так? Багато хто з вас вже працює саме так, але не знав, як це називається. Є декілька ITTO, які з'являються майже у всіх процесах. І їх дійсно варто запам'ятати, бо вони, так би мовити, оселилися у більшості тем. Це є, наприклад, експертна оцінка, Expert Judgment, коли ви залучаєте досвід тих, хто вже робив подібні проєкти чи завдання. І жоден план не можна створити без цього. Так, якщо у вас є маляр, який вже колись малював кімнату, і ви малюєте наступну, то ви можете в нього спитати, скільки він фарби потребував і скільки часу йому на це пішло, умовно. Так само мітінг, зустрічі, вони теж повторюються у дуже багатьох процесах, і це насправді універсальний спосіб синхронізації вашої команди. Аналіз даних практично скрізь, від планування до моніторингу. Project Management Plan – це один з головних документів, який майже завжди є серед вхідних даних, серед ваших inputs. А Approved Change Request або просто Change Request – це може бути як input, так і output для контрольних процесів, коли треба щось оновити після моніторингу. І якщо розуміти ці базові елементи, то половина ITTO вже стане інтуїтивною. Багато студентів запитують, як же ж це вивчити? Тут я вам можу сказати тільки одне. Не вчіть нічого з цього на пам'ять. Просто думайте. Коли ви бачите процес, уявіть його як трансформацію. Що у вас є, що ви з цим будете робити, і що отримуєте на виході. Їх занадто багато, щоб всіх запам'ятати. Так, вам треба знати декілька основних. Крім того, у вас є також 49 процесів, у вас є knowledge areas, це все треба дійсно знати на пам'ять, багато формул. Але ITTO, я вас прошу, не вчіть на пам'ять. Приклад. Ви готуєте презентацію для спонсора. Ваші інпути – це є попередній звіт, KPI і дані з екшн-логу. Ваші інструменти – це PowerPoint, аналітика і дизайн. Ваші аутпути – це зрозуміла візуальна історія для прийняття якогось рішення. Ось і вам і ITTO. Тому це ні в якому разі не таблиця для зубріння. Це структура мислення, яка робить вас системним. Вона допоможе вам не загубитися в хаосі і завжди знати, що робити далі. Проєкт-менеджер не мислить тільки категоріями, що мені треба сьогодні зробити, а він подумає скорше, що я маю на вході, які інструменти для цього застосувати
і який результат я хочу отримати. І саме так народжується професійний підхід замість чисто інтуїтивного. Це відео відкриває серію, де я вам буду розповідати більш детально про найбільш поширені ITTO, тому обов'язково підписуйтеся, аби ми з вами розглянемо, наприклад, той самий вже згаданий Expert Judgment, ми поговоримо про аналіз даних, про interpersonal skills, про change requests, і не просто про що це таке, а як їх реально використовувати у проєктах. Тому ставте обов'язково дзвіночок, вподобайку, щоб не пропустити продовження, і напишіть у коментарях обов'язково, який процес вам завжди здавався найзаплутанішим. Розберемо його з задоволенням у наступних епізодах. Також я вам дуже рекомендую, якщо ви готуєтесь до здачі PMP, або якщо ви просто хочете глибше зануритися в світ проєктного менеджменту за світовими стандартами, поцікавтеся моїм курсом, посилання на нього ви знайдете в описі до цього відео і в закріпленому коментарі. Там я розповідаю зрозуміло українською мовою всі основні методики і про процеси проєктного менеджменту згідно з PMBOK Guide, а також Agile Practice Guide. Отже, я сподіваюся, вам сподобалося. Чекайте з зацікавленістю на наступні відео і до зустрічі!